Так, минулого разу ми з вами завершили на тому, що будували матрицю досяжності і вказували, що матриця досяжності певним чином структурує вершини графу, об'єднуючи ті, які є досяжними однозобної, і не об'єднуючи ті, які не є досяжними. Відповідно, перша тема сьогодні. Розглянемо поняття зв'язності графу. Спочатку визначення, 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 а потім що з ними робити. Ми кажемо, що граф є зв'язним, якщо довільні дві вершини цього графу є досяжними одна з одної. Діаграма цього графу. Там нема прір, там нема розривів. Між двома вершинами завжди існує певний маршрут, який проходить переверх цього графу. Якщо у нас граф не є зв'язним, тобто ця умова порушується, тобто в нас існують вершини, між якими немає маршруту, то він розпадається на певні підграфи, які ми називаємо компонентами зв'язності. Якщо ви будете відкривати джерела, то там зазвичай визначають компоненту зв'язності як максимальний зв'язний підграф. Але це не досить коректне визначення, тому що слово «максимальне» буде вводити вас у обман. Це найбільша сукупність вершин, яка є зв'язана. Ні. Тут максимальний у сенсі не збільшувати. Тобто це є підграф, який є зв'язаним, але якщо ви до нього, який є зв'язаним, але якщо ви до нього щось додасте, то він втрачає зв'язаність. Тобто ми зараз його напишемо як. Збільшуваний зв'язаний підграф, і формальним визначенням буде таким, що у нас підграф H, граф уже — це компоненти зв'язності за двох причин. По-перше, коли H є зв'язаним підграфом, беремо довільний надграф, тобто додаємо до H ще щось, то H' не буде зв'язаним. А, Б, С, перебер А, Б, Б, С,
є компоненти зв'язкості. Бо якщо ви до нього додасте ще хоча б одну вершину або хоча б одне ребро, з тих, що існують у графі G, то те, що вийде, не буде зв'язки. Тобто це у нас компонента зв'язкості. Якщо ви візьмете підграф H2 на тих самих вершинах, але залишите лише одне ребро, то це не буде компонентою зв'язаності. Чому? Ну, бо ваш фіноцелин. Він не зв'язаний. От. Тобто це буде граф із такого виду. Тут А, тут Б, тут С. І вершина С, вона така. Одинокий рейнджер. Ось. А якщо ви візьмете підграф H3, який складається з вершин AB та ребра AB, це буде зв'язний підграф, але це не буде компонента зв'язності. Тому що його можна збільшити, залишивши зв'язність. Можна до нього ще додати вершину C і ребро BC. Тобто в нас порушується ось ця умова. Ми можемо вплинути більше на граф, який є зв'язним. Тобто він зв'язний. Але не компонента зв'язності. Ням? Зауваження. У нас компоненти зв'язності відповідають класам еквівалентності за відношенням досяжності. Але це різні речі, насправді. Чому? Ну що таке клас еквівалентності? Це сіті еквівалентності і еквівалентності. Ну це множина вершин, в першу чергу. Ну вони еквівалентні, вони, так, в сенсі досяжності, так? Але це множина вершин. А компоненти зв'язності – це граф. Тобто це множина вершин та ребра, що там є. Так. Тому ми пишемо, що кожна компонента зв'язаності відповідає певному класу еквівалентності. За відношенням досяжень. Тобто фактично ми можемо шукати компоненти зв'язаності, обираючи ті множини вершин, що є класом еквівалентності, і всі можливі ребра на цій множині вершин, які є у графі G. Ось. Ну і відповідно з цього випливає, що у вас кожен граф дизюнктно розбивається на класи еквівалентності. Ну, на компоненти зв'язаності, так? Компоненти зв'язаності не можуть мати спільних вершин, бо інакше вони об'єднаються в один підграф. Ну і відповідно вони не можуть мати спільних ребер, тому кожен граф представляється у вигляді об'єднання частин, які не перетинаються між собою. Ну якось тут. Це у нас буде компонент S1, це у нас буде компонент S2. І вони між собою не перетинаються, і граф подається у вигляді об'єднання цих компонентів. Це дуже зручно, насправді, коли ви аналізуєте певний масив даних, тому що методи аналізу то можна спростити до методу аналізу лише зв'язаних графів. Якщо ви граф не зв'язаний, ви його розбиваєте на компоненти зв'язаності і аналізуєте кожного графа. Ось так. Ну і... Я не можу достатньо.
нехай у вас у графі G на M вершина існує K-компонент зв'язку. Рівно K-компонент зв'язаності, так? Тоді ми можемо оцінити кількість цього ряду. Вона буде недивізою. Питайте мене. Це для вас розповідає. Тобто, якщо у вас є рівно K-компонент зв'язаності, то кількість ребер цього графу не може бути меншою, ніж m мінус k, і не може бути більшою за ось цей вираз. Ня? Давайте доводити. Якщо у вас є зв'язаний граф на n вершинах, то скільки в ньому може бути мінімальна кількість ребер? Беремо одну вершину, її можна взяти просто так, так? Беремо другу вершину, щоб вона була зв'язана з першою, то треба якесь ребро. Беремо більше. Беремо третю вершину, щоб вона була зв'язана з системою, їй також потрібно хоча б одне ребро. Четверта, ще одне ребро. П'ята, ще одне ребро. Тобто, якщо ви берете зв'язаний граф на m вершина, то він повинен мати щонайменше n мінус одне ребро. Тобто, якщо у вас h сама собі, і ну, це буде зв'язаний граф. А другу, третю, четверту і всі інші вершини, щоб вони були зв'язані з цим графом, то треба, щоб з них виходило хоча б одне ребро. Да? Там є відчуття. Це не означає, що якщо у вас у графі ребер більше, ніж n мінус 1, то він автоматично є зв'язаний. Ні, зовсім не означає. Але якщо граф є зв'язаний, то кількість ребер повинна бути такою. Якщо їх буде n мінус 2, то для останньої вершини у вас просто не вистачить ребер, щоб включити її в у систему. Ні? Ні. Там є від чого? Ще? Що? Є від аж. Є від аж. Ну що, не, не плутати є і є. А чи більше рівне n мінус 1? Ще раз? Більше рівне мінус n мінус 1. Ну ще раз, першу вершину ти можеш просто так взяти. Для другої треба ребро. Для третьої треба ребро. Для n треба ребро. Тобто ребра потрібні для всіх вершин, окрім першого. Ну і це буде n мінус 1. Ну тоді позначимо через n1, n2 та nk кількість ребер у відповідних компонентах зв'язаності графу. А, ребер просто. Вершин. Кожна компонента зв'язаності є зв'язаним графом. І робертом більше ребер буде у першій компоненті не менш ніж n-1, у другій не менш ніж n2-1, у каті не менш ніж k-1. Тому загальна кількість ребер буде більша або дорівнювати n1-1 плюс n2-1, та що ж таке, плюс n3-1 плюс nk мінус 1.
Ну, якщо розкрити дужки, то сума всіх n дорівнює чому? N потерял? К. Ей! Оце граф розбити на k-компонент зв'язності. N1, N2, NK – це вершини у компонентах зв'язності. Чому дорівнює сума N1 плюс N2 плюс NK? NK. N, звісно. Це загальна кількість вершин у графі. Ей, прокидайтеся. Мінус одиничка. Скільки в мене одиничок? НК. К. У вас К. Доданки в кожному є мінус один. Тому буде Н мінус К. Так ми довели ось цю частину цієї рівності. На її рівності. Да? Добре. Тепер менше біля. Якщо у вас є... Є це зв'язний граф на n вершина, є h. А що я не тримаю? Так, якщо a це зв'язний... Ну ви зрозуміли, так? Якщо h це зв'язний граф на n вершинах, то яка максимальна кількість ребер в ньому може бути? Ну, потрібно будь-які вершини, будь-які дві вершини з'єднати ребром більше ви не зможете, так? Тому якщо h зв'язний, максимальна кількість ребер дорівнює максимальній кількості пар вершин. Якщо у вас n вершин, то буде це з n по 2 пар. А це, власне, ням? Ням. Ви можете просто. Берете одну вершину, скільки з неї максимально може виходити ребер. N-1. Тому що у вас залишилося ще N-1 вершина, з кожної треба дізнати ребро. Тому у вас N вершин, з кожної виходить максимум N-1 ребро, то загальна кількість буде N на N-1. Але ви кожне ребро підрахували двічі, з одного та з іншого боку. Тому ділимо ось. Добре, ну тоді в нашому графі кількість ребер буде обмежена зверху ось таким числом. По кожній компоненті зв'язаності беремо максимальну кількість ребер, яка там є. Але ось це число буде різним, якщо ви по-різному розбиваєте граф на компоненти з N1, N2. Ну, якщо N1, N2, TNK приймають різні значення. Так скажімо. Ну, то треба знайти таке розбиття, щоб у вас була наймаксимальніша. Що зайвить? Верхня оцінка. Давайте подивимось. От нехай у вас є певна компонента SI, нехай є певна компонента SJ. Причому NI більше або дорівнює NU для визначення. Нехай всі ці компоненти є повними графами, тобто вони містять найбільшу кількість ребер, яку можливо. Що буде, якщо я ось цю вершину, яка входить до цієї компоненти, вилучу з цієї компоненти і додам до цієї? Щось таке вийшло, бачите. Я кажу, це так. Ну, або дракон, який видихає полум'я. Ось. Що буде? Як зміниться кількість ребер? Коли ви цю вершину видаляєте з цієї компоненти, скільки ребер у вас зникає? Чому вона? Тут було NJ вершин. Одна з них оця. NJ мінус? Так, тобто у вас буде мінус NJ мінус одне ребро. Так? А скільки ребер у вас додалось? Оцю вершину треба поєднати ребром з усіма оцима вершинами. Їх ні.
Co to jest zmino? No i zobaczmy ось таке число. Це буде ni мінус ni плюс 1. І оскільки ni в мене більше, ніж ni, то ця різниця невід'ємна, а ми ще додаємо одне ребро. Тобто загалом кількість ребер збільшилась. Добре, тоді я беру ще одну вершину і перекидаю сюди, а потім ще одну перекидаю сюди. Тобто ще... Скільки вершин я тут можу залишити? Одну. Хоча б одна вершина там повинна бути, бо це окремий підграф. Він не може бути пустим. Тобто звідси я маю, що максимальна кількість ребер буде тоді, коли у вас буде k мінус одна компонента зв'язаності, яка складається з однієї вершини, а всі інші вершини утворюють одну велику компоненту зв'язаності із усіма можливими ребрами, що там є. Скільки там буде вершин? У вас загалом n вершин. K мінус одна вершина пішла на всі компоненти. Тобто у вас гра вже представляється у вигляді пам'ятаєте, що таке K? Хто ж його пам'ятає? Це повний граф. K1 – це повний граф, що складається з однієї вершини. Тобто це одна вершина і все. K з чимось більшим – це от така кількість вершин і всі можливі ребра між ними. Ми там ще матан викликали. Пентаграми малювали. Ось, ну відповідно, скільки ребер буде? Ну тут нема, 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 нема ребер, а ось тут максимальна загальна кількість. Ну це власне і є. Все вам зрозуміло. Можете пояснити, чого там K-1 ще взяла? Максимальна кількість ребер, так. Ну, в тебе K компонент зв'язаності за умови. Так, компонента зв'язаності – це окремий зв'язаний підграф. Тобто він повинен містити хоча б одну вершину. Ребер може не містити, але хоча б одна вершина там повинна. Ну, ти її беруєш, і тут буде одна вершина і все. Оце. Якщо тут є якась компонента з двох вершин, то я одну вершину перекидаю у велику компоненту і збільшую кількість ребер. А мені ж потрібно держати максимально можливу кількість ребер. Ось. Тому я з усіх компонент поперекинув у вершини в одну компоненту, в оцю. І тут буде найбільша кількість вершин, яку я можу зробити, щоб було K компонент зв'язаності. Тобто тут залишив по одній, а тут запихав все інше. Потім всі ці вершини поєднав ребрами. І одержав максимальну кількість ребер, які в мене є. Ням? Ням. Точно ням? Ну. Ну, знову таки. Маємо теорему, маємо наслідки з неї. Так перше. Якщо у вас гра вже є зв'язним, то що можна сказати про його вершину? Так, про його ребра.
оскільки компонент зв'язаності має зв'язний два. Одну. Він зв'язний. Це все одна велика компонента зв'язаності. Прокидайтесь. Тобто маємо k дорівнює 1 і загальна оцінка на кількість ребер буде ось такою. Ну, насправді ми цей факт неявно використовували під час доведення, тому це не наслідок в формальному сенсі. Це будемо вважати частковим випадком нашої теореми для k дорівнює 1. Ну, ми дійсно це доводили, бачите, тут ми це використовували фактично. І ось тут ми це використовували. Саме цю двосторонню оцінку. Але ж можна зробити інакше. Якщо мені відомо, що в графі кількість ребер є великою, а саме вона строго більша, аніж ось таке число, то граф гарантовано є зв'язаним. Чому? Ну, припустимо, що він не зв'язаний. Якщо він не зв'язаний, то він повинен містити хоча б дві компоненти зв'язаності. Якщо він містить дві компоненти зв'язаності, то кількість ребер не може перевищувати ось те число, якщо поставити k дорівнює 2. А це, власне, буде ось це. А ми маємо ще ребер більше. Тому як би ви не упаковували ці ребра в компоненти зв'язаності, все одно залишаться зайві ребра, і вони поєднаються компоненти між собою. Ну, відповідно, можна будувати оцінки, щоб граф мав не більше, ніж дві компоненти зв'язаності, три компоненти зв'язаності. Тут це будуть ось всі ці числа, k дорівнює 3, 4, 5 і так далі. Тобто в чому сакральний сенс цієї теореми? Що ви можете не бачити сам граф, ви можете не знати, яку він має структуру, що там усередині відбувається. Ви маєте лише кількість ребер, які там є. І в деяких випадках цієї інформації достатньо, щоб вважати граф зв'язаним. Так? Зокрема, ну, є, скажімо, в математичному моделюванні ситуація, коли вам потрібно будувати випадкові графи. От, скажімо, розрахункова ваша, вона будується спеціальною програмою, яка генерує випадкові графи. Ось, і ви там на них щось будете робити. І я точно знаю, що якщо я згенерую ось таку кількість ребер, то граф буде зв'язаний, мені не потрібно перевіряти, що він не є зв'язаним. Це буде гарантовано. Ня? Щось якось погрустнішило. Добре, тоді перша частина сьогоднішньої лекції завершується. Добре.